Я маю ще одне важливе питання. О? Кажи, будь ласка, ми постараємось відповісти. Тобі більше сподобався її омлет, чи мій Карі? Тільки кажи чесно. Що за? А? Ти все ще думаєш про той омлет? А про що мені ще думати? К карі смачніший. <гум> Дякую. Яка ж вона дивачка? хі Пробач мені, я зробив це для фільму!